спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Цікаво, чи всі ми легенди про українські річки розповіли? Про Дніпро й Десну була, про Дністер декілька, про Прут, про Дунай, про Оріль, про Буг. О, згадав! А про Тису? Легенда завела нас ще в ті часи, коли Бог створив усю землю. Тільки річки Тиси в ній ще не було. Тиса була дуже милою річечкою і довгий час плюскотіла в раю біля ніг Творця. А він так полюбив її воду, що не хотів відпускати від себе. Як мені тебе пускати в холодну долину, встелену гострими скелями? Як віддати тебе грізним хвилям солоного моря? Милостивий володарю, подаруй мені журбу свою. Кажи, як хочеш допомогти. Запряжу я в золотий плуг срібногривого коня і виорю русло Тиси рівненьке і затишне. Хороша ідея. Хай Тиса пливе по тому руслу спокійненько і тихенько, без каміння і вітру. Взяв ангел плуг, скований із сонячного проміння і з колесами веселки, та й пішов шукати срібногривого коня. Та на тому коні якраз поїхав кудись архангел Михаїл. Годі було їх чекати. Коня нема, та я хоч осла візьму, буду акуратно орати. Ангел прорав Тисі рівненьке русло від Дунаю через степи сонячні, через тінисті ліси. А як доходив до Карпат, попросив осла, щоб той сам плуг дотягнув до гір, бо слуга Господній втомився. Та на Закарпатті осел побачив будяк, а тої рослини не було на райських пасовищах. І так йому ті будяки засмакували, що почав осел бігати від будяка до будяка, зовсім забувши про Тису. Так довів її аж у високі гори, по прискелі, через пороги. Отак і Тиса мусила текти за ослом, то туди, то сюди, не то вперед, не то назад. Тому й досі русло Тиси в Карпатах і на Закарпатті таке покручене. А все завдяки ласі вдачі осла. Так, Тиса, зараз заберу цю легенду. От осел малоплугом мене не прорав. Про що це я? Знову осел повзу звідси. А скільки річок ще є на Україні? Та з декілька тисяч буде. Ого, то ще стільки й легенд про них. Роботи море. Так, і два моря, Чорний і Азовське. Так що до наступних легенд, річок, гір, морів і озер.